Дві колії в одну сторону і дві в іншу. Так виглядає дорога біля переїзду на вулиці Берегівській. Ця дорога об'їзна зі сторони Ужгорода на Берегово, тож завантажена практично завжди на всі 100%. Дуже файно. Бідним дітям навіть на цій вулиці негде дорогу перейти, щоб сісти на автобус. Ні одного пішохідного переходу, ні одного знака. Взагалі жах. Взагалі, я не знаю, хто це займається. Укравтодор дорогою. Взагалі, ця дорога, вулиця Берегівська, в ужаснішому стані завжди. Скільки його вже раз не робили? Латають, латають, а там все вибиває там. А легкова машина йде, то цепляє низом, треба глушити, відриває. Тамтешні кажуть, дорогу ремонтують майже кожен рік. Та місяць-два і знову гофре, а у спекотну пору і швидше. Фури роздавляють. Дуже пускають, коли гарячий асфальт. Асфальт не тоненький слой. На легкові добре, а на фури. Не пускати днем фури. Треба основання зробити трохи ліпше і нормальний асфальт покласти. Там покладуть мало не по нормі, як положено, та й все. Чого за границю дороги такі? Особливо емоційно висловлюються іноземці, долаючи цю аварійну небезпечну ділянку дороги. Варто додати, жодного попереджувального знака поблизу немає. Думаю, що ще від Вермахту, від Гітлера. То не європейська дорога, то дуже страшна дорога. Зробили нормальний європейський ремонт. От фундамента. Зняти, закрити дорогу і ремонт. Нормальну бетонну і бетонасфальт наверх. Як європейці ділають. Недавно повернулися з Германії, там теж роблять ремонти дороги, так що ми вже пройшли адаптацію, теж півтори години треба стояти у пробках. А у нас просто як роблять дороги, та некачественні, бо ростає асфальт і от горбки получають, що можна дно заціпляти. Ця ділянка автошляху у підпорядкуванні облавтодору. Дорога знаходиться в дуже жахливому стані, ви можете бачити. І шкода, що місто не може знайти порозуміння з обласною радою, з обласною владою. Якби було порозуміння, і наші мешканці міста, і подорожуючі, краще би почувалися на дорогах нашого міста. А так, шкода, що в такому стані знаходиться дорога. І коли будуть її ремонтувати, ми не зрозуміємо.